У Болградському районі чоловік зарізав земляка через пошкоджений паркан. 36-річний підозрюваний прийшов додому до жителя сусіднього села з вимогою полагодити паркан біля будинку його знайомих. Проте конструктивного діалогу між чоловіками не вийшло. Господар зазнав від гостя удару ножем у груди. Від завданих травм 38-річний чоловік помер на місці. Нападник поїхав з місця злочину на автомобілі і намагався втекти в Одесу. Однак через кілька годин поліцейські затримали його на виїзді з району. Затримали жителя Болградського району за підозрою у вбивстві земляка. Фігурантові повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.